На сьогоднішній день компанія «Американ Енергоатом» якраз через блокування рахунків перебуває в критичному фінансовому стані, під загрозою стоять розрахунки за поставлене ядерне паливо з компаніями Російської Федерації, під загрозою стоять боргові зобов'язання, гарантом яких була якраз держава Україна. Через ці всі питання у нас паралізована, блокована робота. І, ну, скажімо так, при таких розкладах недалекий той час, коли і наші працівники знову повернуться до затримок з виплатою заробітної плати і реалізацію інших соціальних пільг, які передбачені для атомників. Пішли наші керівники всередину Міністерства юстиції, але, на жаль, їх туди не пропустили всередину, то ми зараз, ну, продовжуємо акцію,